вас в ефірі «Тема дня». Антикорупційна мережа Transparency International оприлюднила результати аналізу прозорості стану більших міст України. На якому місці опинився Тернопіль? Що змінилося за два роки з часу останнього дослідження? Чи став Тернопіль прозорішим? Про це сьогодні говоримо в програмі, але пропоную спершу послухати, що ж це за рейтинг 100 міст. Власна мета програми «Прозорі міста» – це зменшення рівня корупції на місцевому рівні. Власне, за допомогою підвищення рівня прозорісті та підзвітності. А що ми маємо на увазі під прозорістю? Так, це, власне, оприлюднення інформації на сайті, так систематично та в її повному обсязі. Ось, і для того, щоб ми розуміли, яке місто є прозорим чи ні, ми розробили рейтинг прозорості та найбільших міст України. Це, власне, коли аналітик заходить на сайт міської ради та, власне, дивиться, чи є інформація на сайті чи ні. Наприклад, це інформація про закупівлю, про бюджет, про соціальні послуги, про освіту. Таких сфер взагалі у нас 13, і ми, власне, всі ці сфери аналізуємо та дивимося, чи є ця інформація на сайті чи ні. Ось сьогодні ми, власне, презентуємо наш новий продукт. Так, це аналітичний звіт. Він про динаміку прозорості, так, тому що наша програма розпочалася 2017 року, і ми вже розробили два рейтинги. І тепер ми хочемо зрозуміти, яка є тенденція, так, та які, власне, є якісь позитивні кроки для підвищення прозорості. Власне, у нас є 100 найбільших міст України, так, це за населенням. Наразі перше місце – це місто Дрогобич. Потім Маріуполь та Вінниця – це топ-3. Отож, про електронні сервіси Тернополя, бюджет участі, переможеньку та зраду сьогодні говоримо із Мар'яною Зварич, керівницею прес-служби Тернопільської міської ради. Я вітаю. Вітаю вас. Розпочнемо із того, яке місце зараз посідає Тернопіль в загальному рейтингу. В 17-му році він посідав, якщо не помиляюся, 31-ше місце, так. Насправді, в 17-му році ми займали 31-ше місце. Тоді цей рейтинг, він був доволі новий. І в 17-му році ми почали працювати над тим, щоб переробити наш сайт міської ради, зробити його більш зручнішим, більш інформативним для самих мешканців. І тому ми вважаємо, що такий результат, він був більше, стосувався саме технічних моментів. За даними вже, за результатами рейтингу в 2018 року, ми покращили свої результати на 81%, і на сьогоднішній день ми входимо в топ-10 найбільш прозорих міст зі 100 найбільших міст України. Тому цим результатом ми, звісно, гордимося, що нам вдалося зробити такий значний скачок, але насправді ми ще бачимо, з чим ми працювати маємо, і ми доволі активно працюємо для того, щоб постійно покращувати наші рейтингові позиції. Так, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло, давай пояснимо, а чому важливо бути в цьому рейтингу якомога вище? Будь-який рейтинг, насправді, ведуть такі рейтинги дуже багато громадських організацій, міжнародних громадських організацій. Це і опора, і Transparency, це і по бюджетних рейтингах, і інвестиційних рейтингах. І кожен з цих рейтингів, він впливає на міста України, на їхні рейтингові позиції. І за даними всіх організацій, це теж впливає на прихід інвесторів саме в місто. Це впливає на те, наскільки місто є прозорим, наскільки місто є відкритим для населення і визначає рейтингу відповідну позицію серед усіх міст України. Ми теж прагнемо до того, щоб бути максимально відкритими. А щоб зрозуміти приблизно, як виглядає карта прозорості міст, принаймні Західної України, пропоную зараз глянути. Ми тут бачимо Тернопіль, бачимо лідерів Дрогобич і Вінницю, які наразі набрали найбільше балів. Лише одне місто має більше 80 балів – це Дрогобич. Тобто за рейтингом Transparency це означає, що це абсолютно, скажімо так, прозоре місто. Так, а більшість міст належить все-таки в категорії непрозорих, якщо говорити загалом на карту України, дивлячись. На сьогоднішній день середній бал по рейтингу прозорості, за даними тих самих аналітиків, становить 40 балів. І це 40 – це якраз є вони, це середній рівень прозорості. На сьогоднішній день Тернопіль має 67 балів, і ми переходимо в категорію переважно прозорі міста. Тобто нам залишилося буквально ще набрати невелику кількість балів для того, щоб прийти в рейтинг абсолютно прозорі міста. Тобто це ті міста, які набирають більше 80 балів. На сьогоднішній день ми зробили доволі багато кроків для того, щоб до цього рейтингу наблизитися. Ми зараз чекаємо на проміжні результати оцінювання Тернопільської міської ради і міст України для того, щоб подивитися, скільки ж нам вдалося за цих півроку зробити, знову ж таки, піднятися на скільки сходинок в цьому рейтингу. А які головні критерії, які визначають місце в рейтингу міста?
Загалом в цьому рейтингу враховується 90 індикаторів в 13 найбільших сферах. В першу чергу враховується це інформація про роботу органу місцевого самоврядування, тобто про роботу Тернопільської міської ради. Враховується закупівлі, бюджет, житлова політика, житлово-комунальне господарство, комунальне майно, соціальні послуги, кадрові питання. Тобто враховується доволі великий спектр всіх напрямків, які стосуються і мають безпосереднє відношення до мешканців громади і можуть бути цікавими для громади. А що може вплинути на той чи інший результат? Тобто, що впливає? Бачимо, що Дрогобич не є центром області, скажімо так, як Тернопіль. Тобто, вже оцей критерій, що саме обласні центри можуть бути високо в рейтингах, не підтверджується, напевно, так? Дійсно, зараз ми бачимо таку доволі цікаву динаміку, що міста, які є містами районного значення, вони посідають кращі рейтинги, ніж багато міст обласного значення. Тут можна визначити кілька категорій, насправді, оскільки, наприклад, в Дрогобич місто менше, їм трошки легше, можливо, впорядкувати деякі там ресурси, оперативніше їм, можливо, там вдається публікувати певну інформацію, але хочу загалом відзначити Дрогобич як таке позитивне місто, яке стало відкриттям, мені здається, минулого року, оскільки це місто почало просто вірвалося на всі шпальта всіх всеукраїнських видань, мені здається, навіть міжнародних видань, оскільки вони стали доволі активними, вони от зараз стають такими флагманами повністю по відкритих даних і по прозорості. Але кожне місто має свої якісь певні характеристики, має свої позитивні сторони, знає, над чим їм потрібно ще допрацьовувати, тому не можна зараз сказати, що якесь місто, можливо, трошки краще, трошки гірше. Наприклад, в Тернопіль в рейтингу прозорості ми входимо в топ-10, а Київ, наприклад, де після нас вже. Ну, тобто вони вже 11-ту позицію, і різниця є доволі така невеличкою, всього 0,2 бали. До речі, ви цікавилися досвідом Дрогобича? Щось можна було би в них взяти за приклад для Тернополя? Звісно, ми цікавилися, ми спілкувалися із представниками Дрогобича, ми їздили на обмін теж досвідом до них подивитися, насправді, чим же ж таки цікаве це місто Дрогобич. А є цікаві речі, наприклад, які ми зараз працюємо. Перше, ми побачили це в Дрогобичі, це онлайн черги в дошкільні навчальні заклади і в шкільні навчальні заклади на технології блокчейн. Тобто ми зараз хочемо перевести ці черги такі, щоб ніхто не міг втрутитися в цю систему і систему не можна було зламати. Це такий цікавий досвід, який почався саме власне з Дрогобича. Зараз це технологія блокчейн використовує активно Львів, і ми теж зараз працюємо над тим, щоб впровадити такі онлайн-черги саме в місті Тернополі, оскільки, наприклад, наявність черги в школи, це теж враховується в саме власне цьому рейтингу. Про те, які чинники впливають на прозорість, ми запитали ще в Зоряни Семеген. Я пропоную зараз послухати її коментар. Є багато міфів, які говорять про те, наприклад, що чисельність населення чи бюджет міста впливає на прозорість, чи, скажімо, те, що місто є обласним центром, воно має більше можливостей змінюватися. І ми насправді провели статистичний аналіз і побачили, що найважливіший фактор – це ініціативність. Тобто, якщо міста є бажання змінюватися, якщо міська влада проявляє ініціативність, наприклад, звертається до Transparency International за рекомендаціями чи найкращими практиками, як найкраще втілити ту чи іншу рекомендацію, то це найважливіший фактор насправді. Тому то єдине, чого потрібно, це бажання змінюватися, і тоді жодних обмежень і перешкод не буде. Навіть ресурси ми насправді побачили, що є багато зараз платформ і можливостей, які не вимагають фінансових вливань для того, щоб відкрити якусь інформацію чи запровадити якийсь електронний сервіс. Також Зоряна розказала про те, які сфери найбільш прозорі в Тернополі, які менш прозорі. Почнемо з яких? Ну, почнемо, мабуть, з тих, що дійсно є чим пишатися, чим гордитися. Оскільки в нас є така сфера, як комунальне майно, вона стала найбільш прозорою в місті Тернополі, вона має 88% прозорості. Це стосується безпосередньо оприлюднення всієї інформації про комунальне майно, яке передано в оренду, яке вільне приміщення можна його використовувати. Тобто наявність цієї інформації, вона впливає безпосередньо на можливість, ну, тобто на рейтинг прозорості. Наприклад, ми почули, от по рейтингу ми, здається, виконали вже всі критерії, які там по методології прозорості є, але от під час презентації нам сказали, що ваші все дуже добре, але давайте зробіть ще таким чином, щоб можна було по цих майну комунальному шукати за допомогою певних фільтрів, і тоді у вас вже буде, ну, повністю все прекрасно в сфері комунального майна. Тобто такі речі, вони, можливо, тут не прописані, але вони вже враховуються безпосередньо от в цих 88%. Теж у нас доволі така цікава є питання, це закупівлі. Закупівлі у нас мають 86% прозорості, враховується теж
теж, що ми фактично з 2015 року публікували всі архіви закупівлі, ще коли не було прозоро продажів, тобто ми ще до того публікували архіви, всерічні плани закупівлі, це враховується. І третя сфера – це в нас також є закупівля, комунальне майно, ще в нас і третя сфера, яка доволі в нас освіта, яка в нас доволі така в рейтингова. Це 83, ні, це інформація, третя сфера, це в нас є інформація про роботу органу місцевого самоврядування, це 83% прозорості, тобто ми максимально наповнили інформацію і контактними телефонами, і електронними поштами, і з фотографіями керівників різних відділів, щоб можна було підійти і подивитися, от кого ви дійсно шукаєте. І положеннями про роботу відділів і графіками роботи. Тобто ця інформація, вона теж враховується як така доволі відкрита на 83%. Ми ще там маємо дрібні такі доопрацювання. Я думаю, що ми з ними справимося, щоб це було ще підвищити, ще краще було. Стосовно сфер, над якими потрібно працювати, Зоряна назвала житлова політика. І, зокрема, сказала, що це проблема загалом по всій Україні. Конкретно які зауваження вони мали по цьому? Насправді, по житловій політиці є доволі небагато в них вимог, індикаторів, те, що публікувати, і по законодавчій основі це анонси, мають бути публіковані анонси про засідання житлових комісій, мають бути протоколи оприлюднені, це ми робимо, це на все оприлюднено. А найбільше це застереження про те, що має бути доступна онлайн-черга з відслідкуванням статусу заявки при подачі на житлову чергу, так звану, як наші мешканці привикли говорити. Насправді, є одна єдина проблема, це та житлова черга повинна бути фактично продуктом програмним, це програмним забезпеченням. І тут впирається питання лише в ціну, і для того, щоб впровадити цей програмний продукт, бо це є не секрет, що сьогодні всі IT-продукти, які потрібні і для органів місцевого самоврядування, є доволі дороговартісними. А хочу сказати, що ми над цим теж працюємо зараз. Ми прийняли на сесії міської ради концепцію розвитку електронного врядування, де теж прописано, що ми будемо цю якраз онлайн-чергу робити. Тобто ми зараз над цим працюємо, просто цей процес трошки триваліший, його неможливо зробити буквально за місяць чи за два. Це трошки триваліший процес. Про електронне урядування, сподіваюся, ми ще встигнемо сьогодні поговорити. Другий момент, на якому вони акцентували увагу, це можливість надати інформацію, кому дається якийсь певний грант, кому відмовляється, по якій причині. Так? Тобто цього наразі немає. Насправді ця інформація в нас є. В нас є така рубрика навіть на сайті, як Інститутом громадянського суспільства. Саме в зауваженнях у Transparency звучало таке питання, щоб ми надавали оцю інформацію про тих, кому відмовили в наданні фінансів з тих громадських організацій з обґрунтуванням причини. Ці зміни, ми цю рекомендацію взяли до уваги. Зміни внесли в положення про діяльність якраз власне комісії, які визначають вибори громадських організацій, кому надають фінансування. І це положення, воно діє з 2019 року. Тобто всім організаціям, які в 2019 році вже надали громадську фінансову допомогу, буде оприлюднений такий моніторинг і буде оприлюднений так само протоколи про відбір цих організацій. Тобто ми це все зробили, просто ще в 2018 році не можна було цього оприлюднити, оскільки воно починає діяти з 2019 року. Зрозуміло. І третій пункт – питання бюджету, відкритості, прозорості бюджету. Скажіть, будь ласка, яким чином можна тут і що змінити за порадами Transparency? Насправді в нас прийнятий бюджетний регламент, тобто дотримується всіх процедур. Теж зовсім нещодавно було прийнято поправку до бюджетного регламенту, де збільшено трошки тривалість для розгляду самого бюджету міста, проекту бюджету, який мав би прийматися наприкінці кожного року. А ми теж рубрику доповнили даними, які відмагали від Transparency. В них там є стосується там, наприклад, видатки пооб'єктно, так, видатки там на якісь певні сфери. Ці дані ми оприлюднили. Тобто зараз, якщо хто зайде на рубрику в сайт міської ради фінанси громади, зайде, там є бюджет і там бачить всю інформацію, ми вже повністю все врахували в їхніх пропозиціях. І надіюся, вони вже в новому оновленому рейтингу вони це зараз врахують. Стосовно житлової політики, повертаючись до цього моменту, останні два роки саме ця сфера є найбільш непрозорою в Україні. І є певні поради представників Transparency, які вони давали кожному місту. Я пропоную зараз послухати, як вони, в чому вони полягають. Вот
одна із сфер, в якій бракує прозорості, публічності, відкритості, це, наприклад, житлова політика. Ми запропонували три дуже прості кроки. Перше – зробити прозорою, відкритою роботу житлової комісії. Друге – оприлюднити реєстр всього майна житлової нерухомості, яка залишилася в управлінні територіальної громади. І третє – організувати онлайн бажано або хоча б іншу вид черги, черговості ремонтів багатоповерхових житлових будинків. Кілька коротких порад, чи можна в Тернополі впровадити котру з них? Насправді анонси, ми вже от про засідання житлових комісій, про які говорили експерт, ми вже опублікуємо. У нас є рубрика «Житлова політика», там інформація і анонси, і протоколи вже оприлюднюються. Вони є анонси комісії, ми анонсуємо, відповідно, можна прийти взяти участь в цій комісії. І щодо онлайн-черги, ну, знову ж таки, повторюся, що ми зараз над цим працюємо, ми шукаємо програмні продукти, ми вивчаємо кращі досвіди інших міст для того, щоб максимально ефективно це впровадити. Оскільки не проблема просто взяти якісь продукти впровадити. А найбільше в нас актуальне питання впровадити це якісно, так, щоб можна було інтегрувати з іншими інформаційними ресурсами, які діють в міській раді, і щоб це дійсно було приносило користь і мешканцям, і працівникам, полегшило дещо роботу. Чи можна для цього залучити якісь грантові кошти ЮЛІД чи іншої організації? Так, ми спілкувалися з усіма найбільшими грантовими організаціями, які є сьогодні діють в Україні. Нам багато хто допомагає. Наприклад, нам допомагають і представники. Наприклад, зараз ми підписали, фактично направили їм лист. Ми вже отримали позитивну відповідь від Ради Європи про те, що вони нам допоможуть. Це буде більш така інформаційна аналітична робота. А ми отримали співпрацю теж від ЮЛІДу, фактично від проекту. Вони нам зараз ми надали їм базу інформації, що вони вимагали. І зараз ми чекаємо від них відповідь кінцева, що якийсь саме програмний продукт вони нам готові надати. Ми спілкувалися, наприклад, з фондом «Східна Європа». Фонд «Східна Європа» нам надала такі інструменти, як електронні консультації, громадський бюджет, відкрите місто. Ну, тобто, ці інструменти, які ми можемо використовувати сьогодні безкоштовно. Але зрозуміло, що не можуть кожен організація не може дати повністю весь пакет те, що нам потрібно. Переважно те, що нам потрібно, воно дуже дороговартісне, починаючи від реєстрів до інформаційних систем. Але по чуть-чуть кожен співпрацює і готові підтримати. Міста. Міністерство фінансів дає безкоштовну платформу Open Budget, де може кожна міська рада свій бюджет висвітлювати просто кліком, переходячи там на сайті, залишати лінк на Open Budget і так висвітлювати інформацію. Чи скористалися ви цією можливістю? Так, в нас є теж в вигляді інфографіки, це є доходи і витрати бюджетів. Можна, якщо не помиляюся, з 2016 чи 2015 року прослідкувати доходи і витрати бюджету в вигляді інфографіки. Просто зайшовши на сайт в розділ «Фінанси громади», можна клікнути безпосередньо, там є доходи і витрати пооб'єктно, і можна клікнути, так переходити, наприклад, скільки там відображується, скільки коштів виділено на сферу освіти. А що в цих коштах сфери освіти, ну, наскільки вони по закладах розподіляються. Тобто ми ці ресурси використовуємо зараз. Тобто можливість дізнатися інформацію, з чим, з якими коштами оперує міська рада, куди витрачає, куди спрямовує, люди мають. Тобто достатньо зайти на сайт міської ради. Так, достатньо зайти на сайт міської ради. Ми постійно намагаємося зробити максимально спрощено подавати інформацію для того, щоб кожен міг зрозуміти. Але на сьогоднішній день і питання по бюджету теж знято. Просто заходити і собі вже просто далі в вигляді інфографіки ви собі далі бавитися з цим інструментом. Стосовно ще комунального майна, я пропоную зараз послухати коментар Романа Яколя, журналіста «Дзеркала тижня», який 17 травня цього року в «Дзеркалі тижня» опублікував матеріал «Комунальна оренда від тіні до прозоро». Послухати, до яких висновків він дійшов, тоді ми повернемося, прокоментуємо. Ну, Transparency International чи інші міжнародні організації визначають рейтинг прозорості органів місцевого самоврядування всієї України за рядом показників. В тому числі і за показником прозорості оренди комунального майна, продажу об'єктів приватизації, державних закупівель. Ну, вони беруть формальні показники. Наскільки оголошення про конкурси чи з оренди, чи з продажу комунального майна, чи публічних закупівель з'являлися в порталі «Прозоро». Якщо з'являлися, там було більше, ніж один учасник, зростала ціна. Це певний показник того, що міська рада працює прозоро. До цього є ряд запитань, тому що на багато конкурсів приходить один учасник. І
в оренді комунального майна, це не зобов'язує міську раду проводити конкурс через систему ProZorro. Тобто можна конкурс не проводити. Разом з тим, навіть якщо хотіли би два учасники взяти, є варіант. Міська рада каже одному, ти сюди не пхайся, ми тобі знайдемо якесь інше комунальне приміщення в іншому місці. Конкурс буде нехай трошки пізніше, але все одно ще потерпи. Ну, в гіршому разі можуть погрожувати, ми знаємо, де ти живеш, знаємо, де твоя дитина там вчиться чи входить в дитячий садок, але то рідко є. І конкурс через ProZorro не проводиться. Продається об'єкт за стартовою ціною тому учаснику, який зголосився. Або інший варіант, віддають в оренду за символічною ціною бюджетні організації, творчі спілці, товариствам інвалідів, а ті вже дають об'єкт в оренду комерційним фірмам за нормальними. Тобто посередниками стоїте? Так, вони стають посередниками. Зрозуміло, що чиновники міської ради щось з того отримують. Бо тако просто можуть і бюджетним організаціям, ви сюди не вхайтеся. Але якщо вже вони прийшли, добре, ми вас любимо, так ви так само бюджетна, як ми. Ми вам віддаємо, так? Там за пару гривень, і все, і конкурс проведено. То тут не зовсім чисто. Вони не хочуть сваритися з міською радою, тому що ще будуть конкурси, так, і вони прийдуть. І вони прийдуть, бо їм комунальне майно потрібне. Тим більше десь в центрі чи близько до центру. То є ласішмо, то комунальні власності, які можна використовувати. На вашу думку, чи може міська рада якось врегулювати це і знайти більш якісь прозоріші шляхи? Ну, насамперед треба, щоб законодавці вносили зміни до закону про оренду комунального майна, ще деякі зміни до закону про приватизацію державного майна. Спочатку треба з них питати, далі вже з міської ради. І треба бажання тих учасників, яких відчили, сказали, ви туди не пхайтеся, ви прийдете іншим разом, ми для вас щось іншим знайдемо, щоб вони самі піддавали це публічному розгляду. Якщо вони не хочуть, то ніхто за них це робити не буде, бо вони не хочуть сваритися з міською радою. Їм ще міська рада буде потрібна. Ну, то це не буде за ним виконувати роботу ні таку, як ми мали виконувати, ні громадські діячі, ні журналісти, ні ще хтось. Ми маємо можливість зараз прокоментувати коментар пана Романа. Насправді Тернопільська міська рада рішенням сесії затвердила роботу з комунальним майном через систему ProZorro оренда і ProZorro продажі. Тобто на сьогоднішній день все майно продається через ту систему, яка є всеукраїнська і в яку втручатися в роботу цієї системи неможливо. Якщо хто працював з системою ProZorro, то він знає, що там до кінця, хто людина, яка оголошує лот, вона не бачить, хто подався, яка організація, яка людина хоче, наприклад, купити це майно, так, по ProZorro. Якщо беремо про саме продаж комунального майна. Відповідно, про ті речі, які пан Роман говорив, що можна домовитися або сказати комусь, що ні, ти не йди на цей об'єкт, а йди на якийсь інший об'єкт, це кого неможливо. Вже тільки ми бачимо фактично результати. Тобто, якщо оголошуються торги, ми бачимо учасник один, учасник два, учасник три, і вони між собою змагаються. Але ми не бачимо, хто це учасник. Тобто, просто є кодове слово учасник один, учасник два, учасник три, і вони між собою змагаються. Відповідно, перемагає по питаннях, наприклад, продажу, перемагає той підприємець або та особа, яка запропонувала вищу ціну. І ми вже бачимо результат безпосередньо, який повинен бути втілений в життя. Тобто той, хто запропонував вищу ціну, той відповідно перемагає. І ми вже маємо хороший досвід з продажем певних об'єктів нерухомості, де ціна зростала в рази. Тобто це додаткові надходження до бюджету, і відповідно це є велика прозорість, це є от якраз прозорість в тому значенні, яку неможливо просто оскаржувати. Якщо хтось має відповідну скаргу, що щось було не так, то
Є такий інструмент, як Дозоро, де можна поскаржитися, тобто є відповідні органи контролюючі, які теж вони перевіряють, наскільки це закупівля, чи це продаж відбувся законний, на законних підставах. Тому це все перевіряється контролюючими органами. Тому таких речей, про які говорить пан Роман, вони просто не апріорі через систему Прозоро їх неможливо. Ще один момент про суборенду, тобто коли бюджетні установи державні беруть в оренду по низькій ціні, а потім віддають вже по ринковій ціні від свого імені в оренду майно. Насправді так, є громадські організації, які отримують фактично безкоштовну оренду комунальних приміщень. Це громадські організації, які займаються з дітками, наприклад, соціально там вразливими категоріями, з особливими потребами. Це і громадські організації, наприклад, там спілки різні. Ці громадські організації дійсно отримують безкоштовно, вони не мають права передавати ці приміщення в суборенду, тобто вони використовують тільки для досягнення функцій, які прописані в їхньому статуті. Тобто, якщо це є громадська організація, там спілка, наприклад, там письменників, так, тобто тільки для забезпечення функцій, які прописані в їхньому статуті. Тобто в суборенду неможливо передавати. Якщо є відомі такі факти, то звісно напишіть інформацію про якісь конкретні організації, то пишіть інформацію в міську раду, будемо перевіряти цю інформацію. Відповідно, будуть розриватися з такими громадськими організаціями договори, оскільки вони не мають права там здійснювати таку діяльність. В нас залишається вже зовсім мало часу, маємо завершувати, але можливо ще нагадаємо нашим глядачам про можливість скаржитися, так? Тобто є на сайті також така електронна, окреме таке віконечко, скажімо так, в розділі електронних послуг. В нас навіть не одне окреме віконечко, в нас є три, ну насправді можуть кожен мешканець може зайти на сайт міської ради і залишити електронний запит. Тобто це інформація, якою вже володіє міська рада, яку можна нам надати впродовж 5 робочих днів, електронне звернення. Тобто це те, що стосується якогось, наприклад, вирішення якогось питання. І є навіть онлайн така форма, як скарги на діяльність або, ну, або бездіяльність чиновників Тернопільської міської ради, представників Тернопільської міської ради. Ця скарга теж розглядається відповідно компетентними особами і вживаються відповідні заходи. Тому мешканці можуть скористатися будь-якою з цих форм, можуть звертатися, можуть писати безпосередньо, можуть писати на електронну пошту. Тобто ми максимально спростили всі можливі механізми для комунікації, для того, щоб кожному було зручно спілкуватися, кожному було зручно вирішувати свої питання і кожному було зручно для того, щоб отримувати будь-яку інформацію, яка їх цікавить. Добре, тоді ми будемо закликати наших глядачів скаржитися, якщо вони бачать, що порушення. Відбувається якесь порушення. Я вам дякую за цю цікаву розмову і що знайшли час до нас прийти. Глядачам дякую, що слухали нас. Нагадаю, ми спілкувалися з Мар'яною Зварич, керівницею прес-служби Тернопільської міської ради. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі «UA Тернопіль». До зустрічі!